Спробуй новий чорний дезодорант «Ультра» від New Man. 48 годин захисту. Нестримний аромат. Те відчуття, коли ти серед найкращих. Ти впевнений у собі на 100%. З новим дезодорантом «Ультра» від New Man. Почувайся впевнено кожного дня. Купуй засоби Нівея та Нівея Мен у Ватсонс зі знижкою до 25%. З карткою отримуєш більше. Ватсонс. Виглядай гарно. Почувайся чудово.